11 числа буде рік, як була затверджена програма дій Кабінету міністрів України. Ця програма базувалась на коаліційній угоді. Тоді коаліційну угоду підписувало 5 фракцій, зараз в коаліції залишилось 4 фракції. Не завжди підписи відповідали реальним діям, але уряд готовий до повного звіту перед українським народом і перед парламентом за все, що було зроблено протягом останніх 12 місяців. Саме тому з понеділка кожен день в 12-й годині дня тут, в Кабінеті міністрів України, міністри уряду будуть звітувати про ту роботу, яка була проведена, про виконання програми дій уряду, про те, що виконано в коаліційній угоді і про те, що необхідно зробити в 2016 році. Ми поділили цей звіт на 4 блоки. Це гуманітарний блок, безпековий блок, економічний блок і антикорупційний блок. В п'ятницю я прийду до українського парламенту звітувати і відповідати за діяльність всього українського уряду.